29 команд та понад 100 учасників вийшли на старти гри квесту «Читай і будь успішний у Ратному». З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек на такі інтелектуально-спортивні змагання дітей та дорослих запросив благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Наш благодійний фонд «Патріоти Волині» вже багато років поспіль підтримує кожну бібліотеку округу для того, аби і діти, і дорослі могли читати і могли розвиватися. Першими в центральному парку селища стартували шкільні команди. За півгодини до них приєдналися ще 15 сімейних квартетів. За Громків ми вболіваємо, перемоги їм бажаємо! За 3 години гри учасники мали пройти 13 станцій. Біля реанімобіля Ратнівської центральної районної лікарні навичкам серцево-легеневої реанімації та зупинки кровотечі аматорів навчали професійні медсестри. Неподалік наповну парує польова кухня. За шеф-кухаря тут землевпорядник селищної ради Сергій Репета. Його куліш учасники квесту їдять на швидкість. Любов потрібно прикласти для цього кулішу. От самі бачите, як зараз наші спортсмени споживають з великим задоволенням. Команди також долали смугу перешкод, ставили туристичний намет та грали в дартс. На станції Мистецька дорослі та діти вчилися малювати гравюри. А в районному центрі зайнятості думали про те, в якій професії будуть успішними. Чимало завдань квесту присвячували книгам. Завдання – назвати сучасних українських письменників. Дуже радує те, що не було жодної команди, яка б не назвала. Це означає, що люди знають українських письменників, читають і, звичайно, що українська книга потрібна. Біля пам'ятника Шевченку учасники відповідали на питання про Кобзаря. Творча уява та кмітливість давали залікові бали в розважально-інтелектуальній грі «Крокодил». А в фоє бібліотеки школярі та дорослі розбирали та складали автомат. Емоції, які сьогодні отримали учасники квесту, це ні з чим не зрівнянно. Всі задоволені, всі щасливі. Дякуємо за такі ідеї, побільше таких ідей. Серед школярів переможцями квесту стала команда 220 вольт з села Гута. Дуже сильно дякуємо організаторам, які підняли людей, наприклад, з місць, з диванів, щоб вони займалися чимось у свій вільний час, якимось приємним ділом. Кожна зі шкільних команд також отримала сертифікати на святковий обід в одній із популярних піцерій Ратного. А серед сімейних команд головний приз – мікрохвильовку – виграла родина Мельничуків з селища Заболоття. Така весела розривка вийшла. Сімейна, побігали. Ну, ви розраховували, що на перемогу? Чи просто, що була мотивація? Ні, ну ми готувались. Гарним додатком до призів став позитивний настрій та заряд бадьорості, які отримали учасники гри квесту.